Але Юль, знаєш що? Що? Ти сьогодні реально здасиш екзамен вождіння. Зроби як пішки за нас. Ти просто такий майстер-клас показуєш, що я взагалі видихаю. А знаєш що? Я тобі розкажу в кінці. На чому ми винні? Юля, машина їде нормально? Ні. Херово трохи, да? Блядь. І доку нема. Лити тебе. Ти як на права здавала, ти сідала, що треба було першим ділом зробити? Хто що тягує знову? Просто сісти. Просто сісти. Коротше, ти сьогодні реально лучше мене їздиш в 100 раз. А знаєш? Підеш пішки додому. А знаєш чого? Ні. Бо ти всю дорогу звідти їдеш на ручнику, Юль. Що ти мелиш? Подивись. Ти ж кажеш, машина не їде.